Зникають каналізаційні люки. Це вже давно актуальна проблема для будь-якого міста України. Припустімо, у Києві я не раз бачила замість металевої кришки проваля, яке часто просто покрите гіллям. Зазвичай це роблять самі водії, бо ж розуміють, що хтось може потрапити у ДТП. Утім, викрадачі люків працюють оперативно, тому і нещасного випадку, а то й трагедії не завжди виходить оминути. Так я дізналася про серйозну потрійну аварію у Запоріжжі на набережній магістралі. На цій дорозі не розминулися два легковики і вантажівка. Інформації про постраждалих поки немає. Водночас видно, що зіткнення було доволі потужним. Деталі від машини розлетілися на кілька метрів по дорозі. А ймовірну причину аварії знайшли місцеві жителі. Ось як вони коментують відео ДТП. Сегодня проезжал это место, именно там в очередной раз канализационный люк украли. Из дыры торчали две еле заметные веточки. Возможно, это причина аварии. Потім мені стає зрозуміло, що ця проблема для Запоріжжя не нова. Місцеві додають, що і на дорозі у районі Хортиці зросло так зване «дерево щастя». Найбільше мене засмучує те, що учасникам ДТП неприємна пригода влетить у копійку. Масштабна потрійна аварія була і у Києві, але тут причина зовсім не у люках. За попередню інформацію, ось цю моторошну ДТП спровокував водій білого БМВ. Чоловік на машині спочатку підрізав «Хюндай», після зіткнення «Хюндай» вилетів на зустрічну смугу, там він лоб у лоб вдарився з бусом «Сузуки». Побачивши перші кадри ДТП, у мене одразу виникло запитання, чи постраждали люди. Відповідь дає мій колега. В результате аварии пострадали три человека, двое в Hyundai, один в автомобиле Suzuki в микроавтобусе водитель. К счастью, обошлось без смертельных травм. Врятували водіїв і пасажирів паски безпеки. Усі вони були пристебнуті. Сама ж автопригода, подивіться, дуже ускладнила рух на дорозі. Утворився величезний затор. А зараз про аварію з Одеси. Я вже неодноразово чула скарги водіїв на двоколісні, які розвозять піцу. Мовляв, то підрізав, то в останній момент його у дзеркалі побачив. Коротше кажучи, нарікань багато. Але на цей раз все завершилося куди серйозніше. Хтось з одеситів ввечері собі додому замовив піцу. Доставщик вже був у дорозі. Все начебто було добре. Але на вулиці Середньофонтанській його мопед врізався в автодачі. Кермувальника двоколісного одразу забрали до лікарні. Усі деталі автопригоди ще з'ясовують. На відміну від усіх попередніх новин у сьогоднішньому огляді, у цій ДТП так і не сталося. Однак, як її завадили, не можу не розповісти. П'яного таксиста не пускали за кермо усім пологовим будинком та кількома екіпажами поліції. Він вночі увірвався до медзакладу, що на Виноградарі у Києві. З яких причин і дотепер мені не ясно. Чоловік у лікарні почав трощити двері. Тільки можу уявити реакцію персоналу пологового будинку. Але вони не розгубилися. Звісно, викликали охоронців. Дебошира і це не зупинило. Він кинувся навтьоки, встиг добігти до своєї машини і зачинитися там. Хотів їхати, але його заблокували поліцейські. Слухаємо лайв з місця події. Ну, скоро задихнеться, він вже 10-ту сигарету курить і вікна не відкриває. Поліція, працівники пологового будинку, журналісти, врешті-решт дружина дебошира – усі чекали, поки він вийде з автомобіля. Дива не сталося, довелося розбивати вікно. Был за рулем совсем другой человек, кто? А я сидел в автомобиле. За рулем? Нет, вот с этой стороны, с пассажирской. Але ж почекай, чоловіче, я та й телеглядачі щойно бачили, як ви сиділи на водійському місці. Тому тут нікого не проведеш. До того ж, пізніше правоохоронці з'ясували, у цього таксиста раніше вже забирали водійське посвідчення.